За даними компанії Тінес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Для них це витовище, як більмо в оці. Терористи не припиняють штурмувати Донецький аеропорт. Вже кілька місяців бойовики і російські військові обстрілюють його із різної зброї із мінометів та градів. Кидають вибухівки та стріляють з Гвинтівок. Натомість українське військове командування здавати литовище не збирається. Мовляв, воно може знадобитися нашим військовим при звільненні Донецька від терористів. В стратегічному плані це вигадна позиція. В тому плані, що Донецький аеропорт знаходиться практично на території міста Донецька. Ну, а все інше, я не можу вам сказати. Однак, доки військові генерали розповідають про стратегічність Донецького литовища, там продовжують гинути наші бійці. Не винятком стала і ніч на п'ятницю. Після влучного вогню артилерії та стрілецької зброї захлинулася спроба прориву терористів в районі селища Опитне з метою оточення донецького аеропорту. Ворог зазнав істотних втрат і був змушений відступити. Хочу відзначити, що і старий. І нові термінали Донецького аеропорту перебувають під контролем українських військ. Захисники аеропорту відбили усі спроби ворога захопити цей стратегічний об'єкт. Назвати загальну кількість загиблих українських військових в аеропорту за час проведення АТО у РНБО не беруться. Лише заявляють, Донецький аеропорт терористам ніхто не віддасть. У свою чергу ще на початку вересня, екс-голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута. Пропонував обміняти Донецький аеропорт на інші землі, які захопили терористи. Натомість, попри те, що від аеропорту майже нічого не залишилося, у Міноборони на це свій погляд ліричний. Мабуть, у кожного покоління є символи, які в послідуючому будуть прикладом для наших дітей, наших онуків, от таким прикладом мужності стійкості, як Сталінград, як Ленінград. Блокадний, які теж можна було свого часу там залишити, відійти на певні відстані, а може, потім і було б провести певні операції, вони були символами. Так, от символами непохитної мужності є наш Донецький аеропорт. Та, доки у Генеральному штабі Збройних сил України думають про майбутні символи цієї гібридної війни на Донецькому витовищі, чи не щотижня продовжують гинути українські захисники?